Стрілянина посеред білого дня у парку Шевченка. Не порозумілись двоє чоловіків через собаку. У результаті поранення отримала тварина і її власник. У ситуації розбиралась Юлія Дронник. Пробита нога. Ну, обработали вже. Приїхали врачи, обработали. Пуля попала в кості і пішла вниз. Треба їхати, зараз вирізати пулю. Пуля в ноги. Так завершилася для Олега Корнієнка прогулянка з собакою у парку Шевченка. Чоловік розповідає, тренував чотирилапу підопічну. Це не сподобалося людям, що сиділи на сусідній лавці. Вони зробили зауваження. Після зав'язався конфлікт. Дама почала верещати, що собака мені мішає. Її муж піднявся і з угрожаючим видом пішов ко мені. По дорозі витаскує пістолет, підходить, стріляє. Собака сиділа около моєї ноги. Він підходить, стріляє мені в ногу і в бок собаки. Другий учасник конфлікту, також Олег, розповідає свою версію того, що трапилось. За його словами, він сам постраждалий, захищав від собаки дружину, а стріляли невідомі. Я можу сказати, що на мою супругу спустили собаку, двохметрову собаку. Я защитив свою супругу. Потім з'явилися непонятні люди, вооружені бойовим оружием. Все. Почався перестріл. Ну, в перестрелке такого не было, я просто-напросто защитил супругу от собаки. Да, это так. Да, потом мне начали бить люди с оружием. Незважаючи на таку позицію Олега Міронова, правоохоронці стверджують, зброю вилучили саме у нього. Вона зараз знаходиться на балістичній експертизі. Обидва учасника конфлікту звернулись до міліції. Зараз триває слідство. У одного із граждан, які були учасниками конфлікту, изъято огнестрельне оружие. Которое на данный момент находится на исследовании. Участники конфликта доставлены в Жовтневий районный отдел. Проводится разбирательство по уголовному производству по признакам статьи 296 части 2. За указанное преступление Уголовным кодексом Украины предусмотрено наказание в виде ограничения свободы до 5 лет и лишения свободы до 4 лет. Поки у міліції розбираються, хто винуватий у конфлікті, постраждала тварина перенесла операцію. Проте кулю вилучити так і не вдалося. До речі, Ія – чемпіонка України серед мисливських собак. Зараз вона знаходиться вдома. Юлія Дронник, Владислав Комишин. Деталі.